Не дивлячись на постійні перебої з електропостачанням, у Вікнянській громаді батьки та вчителі разом із дітками приготували безліч смаколиків для наших захисників. Близько тонни смачної домашньої випічки, яблук та консервації освітній заклад передав волонтерам громадської організації «Унія». Також Вікнянський опорний заклад звернувся до наших захисників з побажанням. Дорогі воїни, прийміть щирі вітання із далекого Буковинського краю. Наші учні, їхні батьки, педагогічні працівники, внутрішньо переміщені особи, які проживають у закладі, долучилися сьогодні до такої хорошої справи. Напекли вам смачних смаколиків із нашого краю. І ми дуже надіємося, що в найближчий час ви всі їх отримаєте. Ми всі вам щиро-щиро вдячні. Низький доземний уклін вам за те, що ви там стоїте, щоб ми сьогодні могли тут мирно навчати наших дітей. Ми віримо, що все буде Україна. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава! Волонтери передали пакуночки нашим водіям, які незабаром вирушать кілька гарячих точок, де кожного дня ведуться запеклі бої. Творити добро завжди приємно, а робити це разом ще і дуже легко. Дякуємо всім, хто долучився та допомагає. Адже навіть щось солоденьке із рідного краю гріє не тільки серце, а й душу.